А це моя нова рубрика реакція на зливи. Зливи це такі повідомлення, викриття про учасників холостячки. Їх присилають відомим блогерам. Цей злив опублікував відомий блогер, який мені дуже подобається. Я на нього навіть робила пародію, але, на жаль, його дуже мало хто впізнає. Тому я зізнаюся, хто цей блогер. Це канал Безпалов М'юзік. Посилання в описі під цим відео. Ось сам злив про Дмитра Шевченка. Не знаю, прочитаєш чи як воно буде. Пишу з приводу мого знайомства з Дімою Шевченко. Не скажу, звідки знаю, адже він зрозуміє. Випадково знайшла твій канал, вирішила довіритись. Він непоганий добряк, але будувати з ним відносини треба бігти подалі. Він зосереджений виключно на спорті, на своєму тілі, досить не широких життєвих поглядів, і до жінок відноситься, ніби йому усі щось винні. У відносинах досить нудний. Написано так, ніби дівчина з ним була у відносинах. Ці зливи позиціонуються як попередження, щоб дівчата знали правду про цих хлопців. Але Давайте будемо відвертими. Хто пише ці зливи, правдиві вони чи ні? Ми не знаємо. Тому щось стверджувати ми не можемо. Це просто така розвага. Плітки їх ні в якому разі не можна сприймати за чисту монету і думати про цих людей так, як написано в цих зливах.